200 медиків з усієї України в мобільному шпиталі під Харковом щодня очікують наказу – відправлятись в зону АТО. А поки в таборі проходять військову підготовку, вчаться надавати невідкладну допомогу під час бою і стріляти. Саме складне – то правильно витащити раненого з поля бою, правильно його укрити, перев'язати, належить жгут. Пов'язка – то не саме складне, а от жгут правильно належить, і правильно його транспортувати. З настанням холодів жити в таборі стає важче, зізнаються медики. У них практично немає ані теплого одягу, ані медикаментів. Виручають волонтери, адже серед них, як і серед лікарів мобільного шпиталю, більшість – жінки. Нехватка медикаментів – це починає від бинтів, вад, перекисі, зеленки, йода, закінчує пульсоксиметрами, тонометрами, тобто дуже багато. Тож в наступний приїзд волонтери пообіцяли підготувати військових медиків до холодів. Планують закупити їм термобілизну, спальні мішки, зимові бушлати і чоботи. Вадим Потатуєв, телеканал «Віта».